знаю, чим видався ранок понеділка на столичному майдані Незалежності у самому середмісті столиці. Охайно вдягнений чоловік підпалив автівку і навіть не думав тікати. Палаючий автомобіль на Хрещатику патрульні помітили скоро. Поліцейські ж викликали рятувальники і вже ті за лічені хвилини приборкали вогонь. Чоловіку, що вчинив привселюдну страту рухомого майна, втекти не вдалося. Правоохоронці затримали його на місці підпалу. З'ясувалося, що Палію 39 років, він житель Бориспільського району, облив машину запальною сумішю і підпалив шини на транспортному засобі. Навіщо він це зробив, слідчі ще з'ясовують офіційно, нічого, принаймні станом на тепер, не повідомляли. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне пошкодження майна».